Пошли! Это болельщицы или кто? Это ваши девочки. Не, ну техническая зона, если техническая зона, я сейчас... Не, просто... Здесь? Нет, так это техническая зона, здесь нельзя находиться на стороне лиц. Да, да, я тоже... Для вас это безопасность. Да, да, вылетаем. Я бы еще советовал. Подождите, нет, но он был. Друзі, розпочався поєдинок між колективами. Центральний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня – Гетьман Київ та ФК Тільяга. Склад команди Гетьман Київ. Рауф. Альбузайді. Альбузайді, номер 99, Олександр Войтюк, номер 3. Гіві Кардава, номер 4, Владислав Клокун. Без номеру, Руслан Писарський, номер 8, Сергій Рентенко. Без номеру. Андрій Сурков, номер 15. Василь Сухов, воїн, номер без номеру. Сергій Цилицинський, номер 26. Сергій Чуднівець, номер 2. Тепер склад команди в Каті Ліган. Ярослав Бабець, номер 11. Андрій Кагамлик, номер 4. Артур Коваль, номер 10. Олексій Метель, без номеру. Віталій Олейник, номер 8. Богдан Ситник, номер 9. Ярослав Чернов, номер 6. Та голкіпер Євген Калініченко. Кардава. Справа Орич Сурков. Здорово, далі! Хорош, оно! Повз ворота. Удар. Лісон, лісон. Не пройшло передачі. Чисто зіграно. Кидання не пройшло. Можна праворуч. Є Кардава. Кардава. Зад. Ось є передача. Фол. Перший командний фол. Світник завантажує вперед. Голову засунь! Годя на учі його! Годя на сміну на свою! Дар від Кагамлика. Поз ворота. І що, Чорнов зараз з'являється на футбольному полі. Нагадуємо вам, що цей гравець зазвичай виступає в тілезі в ролі голкіпера. Зараз ось вийшов в поле. Ну, подивимось. Подивимось, що з цього вийде.
Голкіпер, він безумовно хороший, а от як, яку гру в полі продемонструє Ярослав, подивимось. Хорош, Єра, виграй! Закидання. Не пройшло, бобець. Хорош! Аут! Аут, друзі. Камлик. Хорош, виграй тур! Друзі, 1-0. Я хто бил? Четвертий? Ні, братан. Воротарі пишу. Друзі, Калініченко голкіпер. Ну як голкіпер, взагалі поле виграється, але як голкіпер, то забив. Подійдеш потім? Подійдеш, як пофоткаєш? Ярик, куди стріляй, Яр? Як пофоткаєш? Куди стоїш? Не срочно, ну надо. Далі встречай. Рус, проси середину, Рус. Скоро, Рус, сам! Сам! Хорошо! Тур! Не точний удар. Боєм, ушли, Вітал! Атура і Віталіка! Ближній є! Ще один неточний удар. Проще. Ага, Млик. Віддав назад. Закидання. Перебери, Каган. Уже, Артур, уже. Уже я віддав, Лунка. Все. Все, уже стоїм. А назад, Яр. Все, стоїм. Стоїм, не бігаємо дальше. Уже. Уже між вами м'яч. Артур, уже. Хорош. Серега, не там, Серега, ищи следи. Серег, ты стал сединки, туда выскочи обратно, бровочку. Артур, вы сам будешь? Подойди чуть ближе, Чернов. Это крайний. Аут. Передай. Иван, если ты... Артур, Саша, встречай. Артур, встречай. Да я уже уже. Встречай. Двигай сам, пока даю. Здорово, раз, два. Я не поеду. Хорошо, хорошо, хорошо. Здорово. Альбу, зайди. Не вышло. Єзу, куди, Аня, олійник? Ми зараз з пацанами поїдемо. Коваль. Не вийшло. Голова, ребят! Ярик, пошли на головой! Я ушел, не надо, я берусь. Выше, Ярочка, выше! Олійник. Стой, стой! Двигайся, открывайся! Яра! Не вийшло забити Чернову. На пальці впав, здається, на руку. Що там таке в ньому? Взагалі Чернов сьогодні в ролі польового, бо у нього два пальці вибито. Так, то він голкіпер, як я вже казав, тому будемо дивитися. Будемо дивитися. Артур, здорово! Ой-ой-ой. Пошли твою! Лева рука! Зачем вратарю подключаться лишний раз? Какому дать лишний? Стоим, пускай. Открывайтесь там, предлагайте себя, движение никакого. Куда ему в кучу стоит совать мяч? Е, передача. Главное подбор. Да выиграйте мяч, вы мимо ходите, Артур. Закрылись. Это же ваша игра подбора. Что же вы, где вы сейчас были? Давай. Альбу зайди, передача ліворуч, і як щодо удару, ніс потихнувся Чернов на Коваля, Коваль один проти двох, ну це буде оптимістично. У Коваля вийшло, дуже сильно мало буде допустити помилку гравці із гетьману. Вийшли, Віталій! Алло, скажи, алло, подожди! Давай сам! Серега, помогай! Одному можна буде смілко робити. Своє. Крал вообще. Ну, драк не всегда. Спина, Рус, аккуратно. Арсенал. 78, 1-0 выиграю, понял? 95, 2-1 проиграл. Аут. Ситник. Не найкращий удар. І що тут? Аут. Здорово.
Тур твой второй. 99 от Тур. Не бросается, Тур. Здорово. Все, я Витал встречаюсь. Встреча, Витал. Турнир. Пробуй, Саш, раз-два. Хорошо. Вы чего рит пробыв кардава? Є передача. Грати залишається не так багато часу. До завершення першого тайму, ну, в принципі, половину. Половину. Не бросай, Серджі, буде виграти. Витюк. Кардава. Андрюхи, оставь Андрюхи. Став Андрюхи, Гиві, уходи под ударище. Кардава. Сурков за кидання. Ух, який удар, але не точно. Дуже і дуже не точно. Іще сміло, сміло іще, Рауф. Ща, на своєму. Гач! Рауф, ніже! Новый пас. Непогано. Хорош, Андрюш, здорово. Плащ, механический, ближе, ближе, бля. И сытник вымушенный выносит. Мяч. Мяч выходит в аут. Леша, ставь мяч. Иди на мяч. Боня, иди на мяч. Леша, смена. На мяч, Боня. А что ты считаешь? Вратарю. Сытник. Калиниченко. Вирішив закинути. Механічний удар Виграй, є пас на задні. Кардава. Кардава повз ворота. Калиниченко там. У зальний голкіпер зразу видно підготовку. Артур є, закинь, быстрее. Арчі, коснись затилка! Назад, Артур! Віта назад! Куди не понесся? Молодець, бігай! Стоїть! Уже! Яка у тебе здесь, далі! Хорош, пошел, пошел, Віта! Оп! Оп! Отдай мене, пошел, Віталік, ушел! Водя! Попроси 5 метров, Кагам, предложи себя, Кагам, предложи! Не закрытый. Он подсел. Так, вот он. Такие удобные один. Хорошо будет. Мяч еще. Да, толчок дядя, алло. Да вот столкну уже его сну. Я подсказываю, вдруг ты не видел. Фол. Четвертый фол, как я разумею, для Гетьмана. На мяче Кагам. Артур. Артур. Друзі, перепрошую, третій командний фол. А там ще Артур є. Один. Ой, Водя. Водя страхує. Водя, Водя шевелись. Далі, Віталік, блядь. Качните его, качни, он сокращается, что ты получишь, качни разок. Стой, Витя передать, да, здорово. Там 5 метров нет. Ближе, ближе. Спроба пробити не вышло. Ну, вышло, но заблоковано. Туда, туда, вверх. Сытник за лантажи. А то уже никуда. Не путай, не путай. Давай, закрыли. Здорово, здорово. Yeah.
набирає. Гетьман. Ну ти це бачите, тілега. Тілеги плюс-мінус виходить. Ну як, хлопці забили з цієї тактики, яку їм привив їхній тренер. Артурчик, Артур. Повз, ні, не повз ворота, стійка, але небезпечний був момент. Вище, вітаю, Ярик, вище, перед вратарем. Туди ж, по тому ж адресу, ворота. Ух, яка граната полетіла. Блін, не вдалося підібрати. І є передача назад, удар! Калініченко вступає в гру. Знову. Знову. Граната, ні, голкіпер. Тут виходить вперед. Є передача. І Калініченко, сейв. Який ефектний. Сміра, сміра! Ярик, мужик! Заблоковано. Ніже, давай! Ні, я дуже сильно! Ну так же перший Это м'ягеньку в свободную зону. Трига, трига пока. Уже, уже, Серега! Виталий! Серега! Правый там. Все, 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 закрыли. Дай обыграть. Ще один удар знову Калініченко. Дальню, Серега, ищи! Хорош, хорош, ничего. І є закидання. Пас назад. І є закидання. Що там буде? Буде кутовий. Замкнути не вийшло у цьому епізоді. Рус, оставайся останнім, Рус. Не воїн! Рус, ну чого? Дай паузу. Ушли двоє, що пішком, бля? Устали поміняти. Лево, лево! Вася двоє, Вася двоє! Спроба. Получи зіграти руками, спрацювало. Аут. І що там? Що буде? Силуцинський удар Калініченка. Калініченко природжений футзальний голкіпер. Я б буду як він грає ногами. Раз, два. Хорошо. Подивіться, на який шпагат він сідає. Друзі, ну... Я би на місці... Скільки м'ячів вилетіло? Два? Туди, один туди, два туди. Всі два туди, добре, дякую. Два м'ячі туди вилетіло. Туди вилетіло. Є передача. Ну що, виражають незадоволення діями партнерів по команді. Деякі гравці з ФК Тілега, але Калініченко рятує ситуацію. Ну я би на місці Бурби задумався, серйозно. Калініченко епічно вірвався на ворота, це я вам сам як голкіпер кажу. Техніка у нього, зачатки техніки в нього є базової, футзальної саме, футзальної голкіперської техніки, не з великого. Альбузайді, Кагамлик, Альбузайді. Легу на себе, і що там зараз будуть пробивати, ні? Уже віддав. На своєму смену. Пошов. Так, так, клад, просив. Селік, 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 Віталік! Боже, Віталік, вон! Сів, ну! І битимуть, ні? Пошов,
Ситник, ні, не пішли. І до удару доведуть, хлопці, ні. Альбо зайді. Іван! Тайм-аут для гетьмана. Сань, забирай! Здорово! Продовжить удар, заблоковано. Хорош! Аут. Пас назад. Хлопці, я думаю, спробують пробити. Сурков. Передача. Кардава. Хутовий удар. Передача. Іди. Не бачу поля. Спасибо. А, у друзі ще один. Є закидання, але занадто сильне. Треба вивести. Коваль. Гол зі сторони гетьману. Четвертий вже. Коваль віддає передачу. Там справа перекатом прибрати, не вийшло. Ситник. Не вийшло. Розіграв гетьман м'яч. І Кардава. Друзі, завершується перший тайм. 1-0 попереду ФК Тіліга. Он не летит, встал коленом, может, и не пойдет никогда.
Нет, так кто это, когда ты руками отбиваешь? Ты поставь колено, он, блядь, попадешь, он больше не пойдет ни разу еще. Видишь, он, блядь, когда тут бросает, кто-то за кого играет. Раз выстави колено, больше никто не будет. Потому что они уже будут бояться, что сейчас ты пойдешь. А ты, вратарь, ты не видишь, что лицо, все. Выстави колено. Да нас угадывает, брат, вы посмотрите за своими, ваши тоже маты. А не вступайте. Ребятки, не вступайте. Я говорю конкретные примеры. Я тоже сказал. Забейте. Да, я слышал тоже, я слышал. Было. Один. Чуть быстрее, Влад, чуть быстрее, Серега. Все медленно получается. Никто не только ты ответил, да, что, не больше не нравится, что, он только накинул все. Никого нет, никого нет. Забежал, открылся, нет, просто ответил и все. Один? Давай, нет, давай, первый поборонитель. Чуть добавь движение. Повторяю, на полыни отвечаем! Играйте в футбол. Время! Есть время. Друзі, розпочався другий тайм зустрічі між колективами. Гетьман Київ та ФК Тіліга. Є передача. Больше. Все, сохраняй. Сань, уходи, Гиви, уходи. Сань, не туда уходи. Да, не туда, не туда. Все, спокойно. Ну що, подивимось, чи зможе колектив під керівництвом Андрія Нікітіна зберегти. Смотри! Пробрали Чорнова зараз під каті. Є передач назад, Кардава. Кинолка. Що за кидання? Дар. Ну, Калініченко на місці. Калініченко на місці. Є закидання вперед. Можна туди, я поле не бачу. Ребятулі, гетьман. Можете всі туди чуть-чуть подвинути себе, спасибо. Я просто там поле не бачу. Кардава. Кардава пробив і знову Калініченко. Є закидання на Артура занадто сильне. Присай, присай більше. 3-3, Сань. Хорош, Сань, що? Удар від Витюка. Маємо аут. Є передача Витюк. Коваль. Коваль! Кутовий заробляє. Чернов падіння. Вимушений повертатися назад. Маємо аут. Є закидання. Ну і там щось буде. Оставляй, оставляй
Що вам таке стало? Фол! Синій держав. Фол, да, гетьману. І Олександр Войтюк отримує жовту картку. Коваль. Ух, непогано, але поставили голкіпера на дальній стійці. О, перепрошую, не голкіпера, а голкіпер поставив гравця на дальній стійці, той заблокував удар. Не вийде забити, я думаю, там Калініченко перехопить любий м'яч. Закидання. Скидання на Коваля. Коваль. Коваль швидою пробив, не вийшло сильніше. Ще один неточний удар від Кардави. Головою спроба, знову не вийшло. Знову не вийшло забити. Або зайди. І кутовий. Дивіться, Калініченко поки що, судячи по тому, як він грає, йому буде важко забити. Тілезі, бо поки що все тя. Поки що тягне абсолютно все. Я закидання. Это Антон. Продовжується поєдинок, друзі, Альбу зайді. Є передача праворуч. Влад, відкривайся, Влад, не стройте на місці. Зайді. Передача. Ну, передача назад. Ще хто зіграно? Пас праворуч. Кутовий. Серега, последний, Серега. Влад, дальний. Знову удар Калініченка і знову йому все одно хороша на Коваля. Ні, не пройшла. Назад, назад, назад.
нас ты убиваешь? І можна віддавати. Калініченко вже складався в сейві. Вище виріт удар. Калініченко. Є закидання. Кутовий удар. І заблоковано. Є закидання. Є передача. І можна віддавати в центр. Сытник. Войтюк. Повз ворота пробив. Аут. Пас назад. Коваль несеться вперед, корпусом ні не вийшло забити. Не вийшло забити. Ні, чисто зіграно. Не забили ні Гетьман, ні Коваль. І маємо кутовий. Ну, знову Калініченко. Купає в гру Коваль. Коваль. Виставляє м'яч і зараз дивіться, Кагамлик уходить із стінки і саме туди цілитиме Коваль. І заблокував стінку удар. Подивіться. Поперечка. Ух, небезпечно зараз, якби Калініченко зараз пропустив би. Ох, друзі, йому би цього не пробачили, я вам це гарантую. Коваль. Коваль в центр поліз, на Сидника в стіночку вийшла, ні, Коваль таки. Трошки пролетів, чисто. Удар. Не вийшло забити. Сидник підбирає ногу, пробиває, не точно. Є пас праворуч. Удар. Аут.
Сурков. Сурков, Сурков. Є закидання, аут. Можна пробивати. Ні, кутовий. Дивіться, не можуть забити. Тут толкається Чернов. І що тут? Буде жовта картка. Жовта картка гравцю. Скажіть, будь ласка, його прізвище. Ваше прізвище, скажіть, будь ласка. А, ребят, яке прізвище цього? Жовту картку записати. Чуднівець. І Кардава вворуч. Тайм-аут, друзі, для тілі. Друзі, продовжується закидання. Коваль. Коваль, Бабець, яка техніка. Не вдається обіграти свого опонента. Кутовий. Не вийшло забити у тілеги. Є передача. І що там буде? Буде м'яч, ні? І поки що немає. Це Лицинський. Цинський і ні. Рауф, прости, Рауф, не стой!
Не вийшло забити навіть зараз у Гетьмана. Калініченко просто MVP матчу сьогодні, однозначно. Тайм-аут. А это Вика, а че там нужен? А, ты на колонце выбрал. Только снимем потом строчку. И Куся, парень. Я постараюсь. Забудешь? Она стирана. А ну хай будет, потому что бабок богато ходит. Это стирана я. Слава Скарафат. Андрюк, что там еще надо? Колонку, бутыль. А Слава еще не пьет. Слава мало там. Да колонку можно. Рыжий, слышишь? Вы что, колонку оставим подстой? Я думаю, что можно. Бутыль, чего? Я думаю, бутыль не надо. Не будь тебе кибер-катетик. Взял на Брайтон против Арсенала. Є передача. П'ятого катає Гетьман. Ну що, подивимось, вийде у хлопців чи ні? Андрюха, рот, Андрюха! Давай, Саня! Є закидання. Посланчик. За блоком. І набирають швидкість Войтюк. Войтюк. Є передача Сурков. Сурков, Кардава. Сурков, знову Кардава. Заблоковано. Кутовий удар. Виводи! Права, последняя чистая, знаешь? Да. Парни, последняя чистая. Фу! Другий фол зі сторони Тілеги. А ні, вільний удар, друзі. Не фол. Я свободен, ребят, подумайте. Удар від Суркова, неточний. Пішла граната вперед. Коваль. Гамлик. Запихує м'яч вперед. Ребят. Назад. Поля не бачить. Пішов пас назад. І що, п'ятого катають. Ну швидше треба щось робити Гетьману. 37 секунд. Ну, ромбом Тілега точно не стоїть. А ні, ось зараз дивіться, навіть на дисципліну схоже. Ну, Нікітін такий, я думаю, що чоловік, що дисципліну поставить. Сурков. Кардава. Сурков, дотик, Кардава. Пробиває повз ворота. Там ближе, зразу, там!
Кагамлик. І Кагамлик виносить м'яч. Кардава. Кардава, 6 секунд. 4 секунди залишається. Завершується зустріч між колективами ФК Тілега та Гетьман Київ. Ну, 0-1, перемога ФК Тілеги, друзі. Thank you.